Завершився матч між командами Аякс та Катран. Вітаємо команду Катран з перемогою і виходом в головний кубок, четвертьфінал. З нами Олексій Атлашов. Будь ласка, емоції після гри. Такі змішані трохи емоції, тому що і наче і виграли, але дуже важко вдалася ця перемога. Мені здається, що ми могли набагато раніше все вирішувати і в цій грі. Ну, якось так. Ну, а гірше за те, це, звичайно, травми наших гравців. Зазнали 3 травми по ходу гри. Одна взагалі не зрозуміла, що там зараз з Колією. Бажаємо йому якомога швидше відновитися і грати разом з нами. Кого б хотіли суперники в четвертьфіналі? Я не знаю. Все одно, мабуть. Всі суперники там сильні, буде дуже важко. Думаю, що все одно. Дякую вашій команді, бажаю успіхів в наступних матчах. Ну, а хлопцям найшвидшого одужання. Так, дякую.